Добрий вечір. Микається світло, абажур запалюється, і, звичайно, я запрошую вас сюди, на свою територію під абажур. Сьогодні ми будемо говорити про територію жінки. Так-так, про кухню, про ванну, спальня, передпокій, подивимося, що там за вікном. Ви скажете, хто вас туди пустить? Знайшла така сміливіця і нас туди дійсно пустила, хоча вона нам мало знайома, але ми обов'язково з вами будемо її сьогодні пізнавати. Це поетка, це письменниця Ольга Саліпа. Знайомимось. Ольга Саліпа – поетка, письменниця, журналістка, фотографиня. 33 роки. Народилася 12 квітня 1986 року у селищі міського типу Гусятин, що на Тернопільщині. За освітою педагог, закінчила Кам'янець-Подільський педагогічний університет. Працювала на Сумщині журналістом на телебаченні та редактором обласного тижневика. Зараз працює прес-секретарем Хмельницького міського голови. Вдова бійця АТО. Виховує двох синів-близнюків. Добрий вечір, Оля. Доброго вечора. Ти на моїй території. Дуже приємно. І мені дуже приємно. Давай одразу таке питання робимо. Там у тебе вийшла збірочка «Територія жінки». Ця збірка – це вірші для жінок чи це такий путівник для чоловіків? Це і те, і інше. Жінки знаходять в цій збірці щось своє, щось для себе, якісь свої емоції. Причому в кожній кімнаті, в кожному розділі це якісь інші емоції. Uh-huh. А чоловіки знаходять відповіді на якісь свої запитання, які їх цікавлять. Ну, мова йде про тих чоловіків, які насправді хочуть знайти ці відповіді, так, які зацікавилися цим питанням і хочуть насправді дізнатися, що ж в жінки робиться в душі. Всередині, в душі. Так, так? Так. От для тебе те, що от як ти зараз приймаєш і аналізуєш вже певну подію, вихід твоєї першої збірочки, це як закономірність певна, чи це все ж таки випадковість у твоєму житті, як ти гадаєш? Ну, швидше закономірність. Хоча, якби мене запитали ви ще півроку тому, чи я збираюся видаватися, я б сказала однозначно, що не збираюся. Тому що в мене є сторінка в соцмережі у Фейсбуці, я там викладаю свої вірші, там в мене є читачі. Власне, там і вперше я особисто також познайомилася з твоєю поезією. І так само, як і більшість жінок, які прочитали, одразу подумали, боже, це ж про мене, я ж таке переживала. Там і інтимна лірика, там і звичайні є, іншого напрямку вірші, але дійсно це душа жінки. Так, от як і більшість моїх читачів, вони так само, як і ви, бачать ці вірші в мене на сторінці в Фейсбуці. І я вважала, що я не потребую іншого майданчика. Я не мала мети там якоїсь комерційної чи стати популярною. Мені хотілося передавати свої емоції. І я дуже спочатку дивувалася, потім тішилась, коли інші жінки знаходили в моїх емоціях себе. Але в якийсь момент дуже часто мене почали запитувати, де можна почитати мої вірші всі разом, щоб це були вони якось десь зібрані, разом, так, а не десь по одному раз на кілька днів, щоб під мій настрій. На тупочку біля ліжка, а потім взяти, почитати. Щоб можна було потримати десь їх в руках. Навіть деякі мої особливо такі палкі прихильники зізнавалися, що вони копіювали мої вірші собі десь в документ один на комп'ютері, щоб потім можна було перечитувати. Ну і десь в той момент, власне, я подумала, що варто таки видатися. Ну і молодець, що видалася, тому що дійсно, наскільки я знаю, зацікавленість у, принаймні, у читачок дійсно дуже велика, але є дійсно і чоловіки, які читали твою поезію, які кажуть, що дійсно це цікаво, це пізнавально, це відкриває дійсно якісь стежини до тієї душі жінки, не тільки до душі, але й до тіла також, так? Ну, це також закономірно. Навіть в своїй анотації я вказала про те, що ця книжка може стати путівником для чоловіка по незнайомій території, по території жінки. Для мене найцікавіше тут, окрім, звичайно, твоєї поезії, є те, яка структура, власне, книги. Та? Я не дарма сказала, що ми сьогодні підемо на територію жінки, і, власне, на територію Олі Саліпи. Структура, побудова, тобто ти починаєш з кухні, це та територія жінки. Тепер я особисто от тебе запитаю, і я розумію, що це воно співзвучне із іншими жінками однозначно. Та? Що кожна з цих територій, яку ти заклала у цю книжечку, означає для тебе?
Для мене означає, власне, це можна знайти і на сторінках цієї збірки. Кухня – це та територія, яка асоціюється з приємними ароматами, з якимись такими яскравими теплими кольорами. Для мене кухня завжди – це має бути щось таке тепле, це щось солодке, це щось таке, якісь хороші-хороші емоції. У мене в кухні дуже велике вікно, і там завжди багато світла. І от ця кімната в мене асоціюється якось з світлом. Ну, спальня, звичайно. Спальня – це пристрасть, спальня – це щось особливе, щось таке, якісь емоції, переживання. Інтимне. Так, щось інтимне, щось для двох. Ванна – це кімната, де жінка залишається сама. Для мене це кімната така, де жінка може бути найчеснішою сама з собою. Тому що в ванні зазвичай є дзеркало, в ванні жінка може бачити себе без прикрас, без макіяжу, розуміти, якою вона є насправді, залишатись наодинці зі своїми емоціями, можливо, плакати, можливо, думати про щось, ну, можливо, змивати з себе якийсь негатив після дня якогось важкого. Ну, тобто, це така, от, така у мене асоціація. Ну, і решта кімнат передпокій – це та кімната, та територія, куди ми запрошуємо гостей, де ми можемо поговорити, де ми можемо подумати над якимись важливими філософськими питаннями. Ну, а те, що за вікном, це також територія жінки, це те, що ми бачимо, що ми сприймаємо кожного дня, природа, погода, сонце, пори року, це все те, що нас має надихати. Ви дивитесь програму «Під абажуром». Ольга Саліпа сьогодні у мене, поетеса-письменниця у студії. Коли я була на презентації, ти сказала, коли мене просять прочитати якийсь вірш, я беру, отаку прямо відкриваю, і який мені потрапляє, такий я і читаю. Зараз я вирішила сама відкрити і сказати тобі, щоб ти відкрила 32-гу сторінку своєї власної збірочки. Цікаво. Так, і прочитала отой вірш, який знаходиться на цій сторінці. Добре. Так? Добре. Ти не проти? Так, не проти. Давай. Ти цілуєш мене в ключицю, і я розпадаюсь на атоми. Так цілують святу плащаницю. Так цілують дітей у п'яте. Не цілуй, я проста. Я грішна і далека від ідеалів, тих з волоссям довгим, розкішним і фігурами із спортзалів. Придивись, я ж не знаю моди і руки свої не маскую, бо люблю все від природи, а таких так от не цілують. Поки ти наді мною схилився і вдивляєшся пильно в очі, я спитаю, не помилився? Точно тут зараз бути хочеш? Ти з питання мого смієшся, ледь губами торкаєш скроню. Світ хитається і, здається, я вміщусь у твоїх долонях. І на вушко, десь поміж жартами, ти моя, не питай дурницю. А я знов розпадаюсь на атоми, поцілована у ключицю. Чуттєво, сміливо, ніжно, відверто. Дякую. Дякую. Гадаю, що от кожна жінка відчула саме ту мить, про яку ти зараз розповідала. І саме про ті відчуття, про ті, можливо, якісь питання до себе, про які ти, знову ж таки, привідкрила оцю свою територію. Я, знову ж таки, повертаюся до презентації, яка буквально нещодавно відбулася у Центральній міській бібліотеці. Та я тобі розкажу про свої відчуття з самого початку. Довго не буду розповідати. Коротше кажучи, піднімаюся на другий поверх, де зазвичай я буваю на таких презентаціях і в цій бібліотеці, і в інших бібліотеках. Відкриваю двері і заходжу. У мене одразу бачу столики круглі стоять. Та? Зазвичай ну, такого не буває. Тобто одразу скатертини, там, рожеві, фіолетові, вазочки з квітами, ромашки, також солодощі, зефір, там, різні пряники, листівочки. І у мене таке відчуття, що я потрапила в якесь дуже вишукане літературне кафе. Одразу. І я подумала, боже, яка розумашка, вона створила свою територію, яку вона хотіла, на чужій території, от саме на момент оцієї презентації. Ти розумієш, ти тут попрацювала вже як режисер, попрацювала як дизайнер. Це такі у тебе естетичні відчуття того, що має бути саме так?
Ну, насправді, я, по-перше, дуже дякую за таку високу оцінку організації. Ні, я просто казала про свої емоції, свої відчуття, нічого більшого. Так. Ну, і я хотіла, щоб ця перша презентація, щоб вона була от такою якоюсь незвичайною, особливою. І так само, як я довго думала над тим, якою має бути ця книжка, я дуже хотіла, щоб вона була атмосферною, щоб це були не просто вірші під обкладинкою, а щось таке, щоб хотілося взяти в друге, і в третє, і в четверте. Так само я і планувала цю презентацію. Я хотіла, щоб це було приємно, невимушено. Хотіла, щоб це була, не було щось таке офіційне, що зазвичай відбувається на таких заходах. Я запрошувала всіх, якщо ви пам'ятаєте, запрошувала всіх на каву і на розмову. І навіть пообніматися. Аромат кави, аромат півоній. Так. Це було дуже важко. Я вирішила для себе, що це має бути так. Намагалася в кольоровій гамі, в тій, які оформила на книжка, так оформити. Але це все би мені не вдалося, якби не мої друзі. Це програма «Під абажуром». Сьогодні у мене в гостях поетка і письменниця Ольга Саліпа, і ми продовжуємо з нею розмову. Скажи, будь ласка, от нам досить часто говорять про те, що не потрібно ніколи зупинятися, та? Потрібно рухатися вперед. За будь-яких обставин, щоб не сталося, рухайся вперед, іди вперед. Та? Чи було у твоєму житті такий, ну, такий період, скажімо, коли ти робила кроки назад для того, щоб перезапустити свою власну систему руху? Ну, заплановано так не було ніколи, воно, мабуть, якось відбувалося само собою. Я вірші писала з раннього дитинства, і в мене навіть була збірка віршів своя видана, вона називалася «Я весна». А, то це вже не перша збірочка? Ну, то була така юнацька, мені було 16 років, там такі вірші, ну, скажімо так, можливо, менше якісь художні вартісні, але мені було важливо, тому що от так я могла якось заявити про себе. Продовжуй. Так. Так. Вже коли я вийшла заміж і народила дітей, я якось реалізовувалася в багато в чому іншому. У мене взагалі дуже багато хобі. У мене не було такого, щоб я нічим не займалася, ніякою творчістю. Але тоді я облаштовувала будинок, виховувала дітей, займалася їхніми. Тобто двоє синочки-близнюки. Так, так. Хлопцям моїм на днях вже буде по 11 років. Займалася їхнім раннім розвитком, якось от викладалася в цьому, в облаштуванні своєї такої зовнішньої, скажімо так, території. І вже коли я переїхала в Хмельницький, після того, як мій чоловік загинув у АТО, ми поселилися в Хмельницькому, і пройшов якийсь час, і я відчула, що ті всі емоції, які в мені назбиралися за цей час, що вони, ну, мають кудись десь виражатися зовні. Я просто для себе відчувала, що це забагато всередині, я повинна якось комусь це показувати, якось, ну, для себе я тоді ще не могла зрозуміти, як воно саме буде, але я знала, що щось з цього щось вийде. Я писала прозу весь цей час, ну, я працювала журналістом, це також творча робота. Ви в очікуванні видання твоєї прози так, також? Так, я також в очікуванні, сподіваюся, що не розчарую і що це буде сприйнято не гірше, ніж була прийнята моя збірка віршів. Ти згадала про свого чоловіка. Я хочу трошки поговорити, якщо ти не проти. Так? Так, він загинув, захищаючи Україну. Це вже минуло, мабуть, 5 років. Так, буде 5 років. Яким він був? Як звали, яким був? Мого чоловіка звали Сергій. Він був кадровим військовим. Загинув в званні капітана. Він був моїм однолітком, але виглядав завжди старшим. І зовні, і за поведінкою. І, мабуть, от цим якось він прихилив мене до себе, що я поряд з ним почувалася маленькою дівчинкою, я завжди була такою захищеною, за ним завжди було останнє слово. Він дуже мав багато друзів, був людиною такою дуже життєрадісною, але в той самий час він був таким дуже рішучим. Рішучим, людиною, яка нічого не боїться. Він стрибав з парашутом, займався водолазним спортом. Ну і, власне, таку професію він собі обрав, яка передбачала ризик. І коли ми одружувалися, він мене запитував, чи я свідомо роблю цей вибір, тому що
він не буде якимось штабним офіцером, він не буде сидіти по кабінетах, а буде, якщо буде потреба, то він буде брати участь в різних от гарячих точках. Він з миротворчою місією був в Ліберії, в Африці, він там був військовим перекладачем, дуже гарно знав англійську мову. Ну, а коли розпочалася війна вже на сході України, то він одним з перших потрапив на Донеччину. Це була перша ротація. Ну, такий був дуже складний, дуже важкий час. І 14 липня він загинув, підірвався на радіокерованому фугасі. Ти зараз про це розповідаєш, і я розумію, наскільки тобі дійсно нелегко це все згадувати, не дивлячись на те, що час лікує і так далі, і треба жити. І мені дуже, знаєш, я собі, наприклад, уявити не можу, як ти сказала це дітям. Це було найстрашніше. Для мене було найгірше зі всього, це щоб от якось не налякати дітей, це по-перше. А потім вже, коли їм це розказали, для них це був дуже такий шок, тому що нас в оточенні нашому не було жодної такої родини, де б жили діти без батька. Наприклад, якби там чи розлучені, чи просто от мати одиначка якась була. Хлопцям моїм тоді було по 6 років, вони якраз мали йти в перший клас. І їхнє перше запитання було, а як це? Так не буває, щоб тата не було. Якщо є мама, то повинен бути в сім'ї і тато. От це було такий найскладніший момент. Потім вже, коли вони пішли в школу, за кілька місяців, в вересні, вже після того, як Сергій загинув, перший урок був в їхньому класі, був урок мужності, і говорили про загиблих. І говорили про Сергія, і вони повернулись додому і сказали, що мама, ти знаєш, нам було так приємно, що про нашого тата згадали, що всі от діти слухали, яким він був. Ну, тоді вже якось вони почали це сприйняти, сприймати. Ти говориш мене, шмурахи, слухаєш. Хоча дуже довго було таке, ще навіть вони малювали листівки. От на День армії, на 6 грудня, всі діти малювали листівки військовим, яких хотіли привітати. Дмитрик, бо хлопців моїх звати Дмитрик і Ігорчик, то Дмитрик приніс листівку додому, сказав, а мені вчителька дозволила, я спитав, чи можна, я намалював для папи. Ми занесемо і поставимо туди, де пам'ятник йому встановили. Каже, ну немає його в живих. Ні, це в Охтирці, в Сумській області ми жили, так. Каже, ну немає його в живих, ну це ж не означає, що я не можу його привітати і що він не побачить цю листівку. Ну, але зараз тут вже час пройшов і зараз, на жаль, от хлопці кажуть, що вони вже пам'ятають фактично про батька тільки те, що, от, що їм розповідають, те, що є на фотографіях. Тому от настільки важливо це все зберігати, і фото, і відео, і взагалі от якісь розмови, розповіді, спогади. Це все насправді дуже важливо, тому що людська пам'ять має здатність, особливо, якщо це дитяча пам'ять, то це швидко забувається або все. Або відкладати, ти дуже-дуже далеко. Так, і воно потім... Але це така річ, що б не відбувалося, скільки б часу не минуло, які б не були зміни в житті, але це те, що ти, з чим ти маєш жити кожен день. Немає такого дня, в який би батьки, дружина чи діти прокидалися, прожили від ранку до вечора і жодного разу про це не подумали і не згадали. Тобто, ну, 5 років минуло, а я насправді можу сказати, що жодного такого дня не було, щоб про це не думалося і не згадувалось. Ти сильна. Вірш, 55-та сторінка. Не знаю, чи потрапила туди, але мені здається, це про нього. Так? Так. Читай. Мені не темно. Знаю, що ти є. В моїй кишені ще твоя цукерка. І хай туман все місто заснує, в думках горять яскраві феєрверки. Мені не сумно, маю смс, що ти писав у радості хвилину. Підніму погляд вгору до небес, щоб зупинити зрадницю сльозину. Мені не страшно, ти не любиш страх. Дивлюся вниз з високого каньйону, долоні стисну, виклик у очах.
Я не боюсь, повторю раз мільйонний. Мені не гірко. Ми самі творці і настрою, і щастя, і перспектив. Як талісман я стисну у руці цукерку, що мене ти пригостив. Так, це ви потрапили точно в ціль зі всіх віршів. Я тільки недавно почала писати такі, які пов'язані от з війною або пов'язані з якимись такими спогадами з моїм чоловіком. Це один з тих, які були перші, просто такі емоційні. В твоєму житті, так як і в моєму, власне, була така спільна робота, театральне дійство «Монологи війни», так, режисер Володимир Павловський. В якому були задіяні хлопці, які були там, і потім вони сповідалися зі сцени, розповідали про страхіття війни, про те, як їм там жилося, як їм воювалося. І ми запрошували самодіяльних акторів, крім того, що було Народний театр «Дзеркало», там і також ще були люди, які захотіли просто взяти участь у цій постановці. От ти була одна серед тих. Я зараз вже, знаєш, час минув якийсь, він маленький, там в лютому у нас була прем'єра, та? Але то я гадаю, що ти можеш вже сказати, чим ти тоді наповнилася і від чого ти звільнилася? Найперше, я хотіла б зробити акцент на тому, чому я туди пішла, тому що, ну, не всі наважилися, скажімо так, і багато хто дивувався, казав, ну, тобі не буде там важко, ти ж будеш слухати ці всі історії, ти ж будеш думати про щось своє, якісь там свої спогади. Але я розуміла, наскільки це важливо. І розуміла, що мені хочеться до цього долучитися, для того, щоб залишити це все для себе. Я відчула, що от я виконала якусь таку важливу для себе місію, що я це зробила, я нагадала, я не даю забути і кажу про те, що це важливо, що про це потрібно постійно думати. Що немає того, що життя тут і життя там. Це наше спільне життя, життя України в даному моменті. Мені, по-перше, дуже було цікаво повернутися до театру, тому що я грала в аматорському театрі, коли була студенткою. Це була величезна частина мого життя. З моїм чоловіком на тоді майбутнім ще ми познайомилися якраз на репетиціях цього театру. Так, в Кам'янці-Подільському. Час навчання. Так, у нас був такий театр «Глорія», і ми познайомилися з ним на репетиціях, на сцені, потім грали з ним разом в парі, і з того, власне, почали наші стосунки. Так. Я познайомилася дуже з багатьма хорошими дуже людьми. І завдяки театру «Дзеркало» в мене зараз є кілька, ну, дуже хороших друзів, близькі мені дуже люди. І, ну, це, я впевнена зараз, що це було не просто так. А якщо я прийду до тебе в гості, яким чаєм ти мене пригостиш? В мене, насправді, я дуже раніше любила каву, але зараз я п'ю багато чаю, так. І цей чай, мій улюблений, це імбирний чай. Імбирний чай з медом, з якимось цитрусовим. Це те, що в мене є завжди. Все, мені це подобається, на гості напросилася на твою територію. Дуже дякую, що ти була сьогодні під абажуром. Мені було з тобою легко, затишно, і дякую тобі за відвертість. Дуже дякую за розмову. Дякую. Також дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Ольга Саліпа. Запам'ятайте це ім'я. Поетка, письменниця сьогодні була у мене під абажуром. Ми з вами обов'язково ще побачимося і почуємося.